наша бібліотека вибрала перше місце. Ангеліна Вєтрова, бібліотекарка філії номер 6, показує грамоту, яку отримали 2019-го як найкраща бібліотека, а 2020-го їх мають закрити. Чому так, жінка не розуміє. Фонд нашої бібліотеки 21 тисяча. Трішки більше. 21 тисяча примірників. За планами депутатів, хто запропонував це все перевести наш фонд в Центральну бібліотеку імені Лесі Українки. Але по фонду, там же точно такі самі книги є. То розумієте, цей фонд просто знищують, тому що в бібліотеках не тримають дублетні книги. Дублетні книги списуються. Більше 10 років читачем цієї бібліотеки є Борис Кузнєцов. Не сприймає рішення депутатів закрити філії бібліотек. Я представник старшого покоління, навіть можна сказати, зовсім старшого. Я представник старшого покоління, можна сказати, зовсім старшого. Мені 83 роки, і я не уявляю своє життя без бібліотек. Як можна залишитися без бібліотеки? Я розумію, що зараз є смартфони, комп'ютери і онлайн-спілкування, але бібліотека – це життя. Бібліотека – це життя. Це все – це нові надходження. 18 тисяч томів у дитячій бібліотеці філії номер 22. Ця бібліотека теж у списку на реорганізацію. Комісія пропонує її перевести до школи, яка поруч, на вибір дві – або 30-та, або 28-та. А управління культури пропонує до центральної дитячої бібліотеки, яка за декілька кварталів, розказує завідувачка Марія Кучеренко. Після закриття бібліотеки ми не знаємо, куди буде переданий наш фонд. Я думаю, що стратегії щодо цього ще ні у кого немає, вони просто це нам порекомендували. А як це все буде, не знають ні вони, ні ми. У списку оптимізації бібліотечної мережі 7 філій. Перша – юнацька, 3 дитячих і стільки ж дорослих. Відбувається це через те, що у цьогорічному міському бюджеті з управління культури Херсонської міськради зняли 4 мільйони гривень, розказує депутат міської ради Артем Кияновський. За ініціативи Херсонського міського голови, продовжує депутат, була створена комісія, яка перевіряла діяльність бібліотек. Зрозуміло, бібліотекарі захищають робочі місця свої. Це зрозуміло, отримуєш гроші, в теплі посидів і тебе ніхто не чіпає. За це можна боротися. Але питання в іншому. Коли ми сьогодні утримуємо бібліотеки не за рахунок Міністерства культури, а за власні кошти бюджету, виникає питання. Реанімація, дитяча тублікарня чи добре життя для бібліотекарів. Все це обходиться у 100 мільйонів. Щось доведеться оптимізувати. Жодна бібліотека закрита не буде. Жодне приміщення продане не буде. Список на оптимізацію бібліотечної мережі, запропонований комісією і управлінням культури, є, говорить заступниця директорки централізованої бібліотечної системи Наталя Ткаченка. А ось зі шкільними бібліотекарями і директорами комісія це питання не обговорювала. Яка школа візьме, де вони знайдуть таке приміщення для зберігання фонду? У дитячих і дорослих бібліотеках життя кипить у вихідні дні. Хай хтось із депутатів зайшов би у суботу чи неділю до бібліотеки. У школу у суботу і неділю хто ходити буде? Забрали 4 мільйони, і на ці 4 мільйони мають скоротити 73 людини. Бібліотекарі не проти оптимізації, говорить журналістка Євгенія Вірлич. Погоджуються, що можливе скорочення деяких філій, але це необхідно робити поступово і публічно. Дуже швидко було ухвалено рішення про скорочення бюджетних асигнувань на 4 мільйони гривень на рік, і бібліотекарі в один прекрасний день дізнаються про те, що вони начебто не працюють. Причому вони всі про це кажуть, тому що спаплюжене інформаційне поле і, знову ж таки, проект рішення, яким знімаються ці 4 мільйони гривень, не був попередньо опублікований. І зараз в такому турборежимі проводяться заходи з оптимізації, проводяться вивчення потреб. На мою думку, це неправильно. І це має проводитись гучно і довго протягом певного періоду часу для того, щоб всі розуміли взагалі, що відбувається. До 1 березня управління культури має передати книжковий фонд деяких бібліотек філії, а до квітня провести скорочення штату. Ми багато не просимо, ми просто хочемо, щоб вона існувала. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.